8 травня, День пам'яті та примирення. Власне, про цей день ми сьогодні поговоримо з нашою ранковою гостею. В нашій студії Альона Фуштей, вчитель історії загальноосвітньої школи номер 3. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Як сказав Роман, сьогодні так, День пам'яті та примирення в Україні. І цікаво, яка взагалі історія цього дня? Справа в тому, що 8 травня 1945 року Німеччина підписала акт капітуляції. І з того часу це свято в Європі всі відзначається як День пам'яті та примирення. Як думаєте, чому в Україні це почало відзначатися зовсім нещодавно? Тому що зараз в Україні відбувається відхід від цієї радянської ідеології, пропаганди. І ми все ж таки намагаємося перейняти європейські цінності, і тому, починаючи від 2015 року, і в Україні це свято святкується. Власне, який внесок українців і, власне, буковинців в перемогу над нацизмом? Звичайно, що внесок українців важко переоцінити. Одразу після завершення Другої світової війни ще британський прем'єр-міністр Черчилль сказав, що Україна – це, мабуть, той народ, українці – це той народ, який найбільше постраждав у роки Другої світової війни. Загалом жертв виділяють близько 10 мільйонів, 5 мільйонів – це ті солдати, які загинули на фронтах війни, близько 4 мільйонів – це жертви мирного населення, ну і 1,5 мільйона – це ті люди, яких вивезли на примусові роботи до Німеччини та їх союзників, які, на жаль, звідти вже так і не повернулися. Угу. Тому внесок надзвичайно важливий і великий. Крім того, Україна понесла великі матеріальні втрати. На території України бої відбувалися двічі, тому що коли наступала німецька армія, відступала радянська армія. І навпаки, потім, коли наступала радянська армія, відступали німці, бої були дуже жорстокі. За кожне місто, за кожне село, тому втрати величезні. Ну, зараз ми можемо назвати наш час, це така інформаційна агресія, і намагається спекулювати якимись історичними фактами. Міфи, з'являються якісь певні міфи. На що варто тут звернути увагу, а на що не варто? Так само слід відходити вже від тої радянської пропаганди. Слід говорити не тільки про героїчні сторінки в історії війни, але і про трагедії війни. Слід говорити про рахунки радянського командування, яке в радянські часи замовчувалося. Слід говорити про трагедії там єврейського народу, ромів, які теж в радянські часи ці трагедії замовчувалися. Слід говорити про внесок українського національного руху, який боровся за відновлення своєї власної держави. І критично оцінювати ці всі події. Угу. Власне, дуже багато суперечок щодо таких термінів «Друга світова війна» і «Велика вітчизняна війна». Чому так і яка історія саме цих термінів? У всьому світі використовується термін «Друга світова війна» і тільки в Радянському Союзі використовується термін «Велика вітчизняна війна». Зараз, знову ж таки, відбувається відхід від цієї термінології. Зараз розрізняють Другу світову війну і як її складову радянсько-німецьку війну. Тому що кожен народ радянський, він в різний час вступав у цю війну. Ми не можемо сказати, що війна для радянського народу почалася 22 червня, тому що для українців вона почалася раніше, так само, як для західних білорусів і так далі. Тому оцей радянський термін, який «Велика вітчизняна війна», який хотів показати оцю єдність радянську, так, і що всі почали воювати 22 червня, це не зовсім правильно. Угу. Як вважаєте, ще довго він може існувати, цей термін? Він буде існувати ще довго, тому що нас особливо старше покоління, яке не дуже охоче сприймає ось цю нову інформацію, угу, і переключається на цю нову інформацію. А от що потрібно статися, що має статися, щоб, можливо, сталося це переключення? Це насамперед, починаючи від дитячого віку, вже от нове покоління виховувати у цьому новому дусі, в дусі патріотизму,
І, відповідно, вже поступово буде формуватися і нова ідеологія, і термінологія, і відхід від тої старої пропаганди. Власне, учні вивчали ще пару років тому про те, що це велика вітчизняна війна, а потім вони ще навчаючись і змінюються, змінюються книги, змінюється історія. Саме, власне, на вашу думку, наскільки важливо, щоб діти, молодь знали про події саме про ці події і чому це так важливо? Дуже важливо, тому що це все ж таки героїчна сторінка в історії України. Це все ж таки ми маємо пам'ятати про те, що відбувалося, тому що той народ, який не знає свого минулого, не вартий і майбутнього. Тому ми не маємо забувати про будь-які події історичні, які відбувалися з нашим народом. Ну і саме на основі ось Другої світової війни, участі українців в Другій світовій війні, ми можемо показати і ось сьогоднішні події, оці героїзм українських воїнів. І тому от зараз вшановуємо під час заходів різних не тільки пам'ять ветеранів Другої світової війни, тих людей, які загинули в роки цієї війни, але й пам'ять тих людей, які віддали своє життя на сході України під час Революції Гідності. Відбуваються мітинги, зустрічі з цими людьми. Тому ось це таке продовження цієї героїчної сторінки, тому що зараз фактично воюють онуки і діти тих ветеранів, які воювали у роки Другої світової війни. А чи легко пояснюється ця тема, от взагалі малечі, так, початкова школа або середня? Тому що це діти, мені здається, вони ще не можуть серйозно проникнутися і вникнути в цю тему. Звичайно. Якщо говорити про вивчення цієї теми, вона вивчається в 10-11 класі, тобто це вже діти старшого віку. В початковій школі, в середній школі ми знайомимо дітей з цими подіями, на годинах спілкування різноманітних, відбуваються зустрічі з ветеранами, більше звертається увага на емоційну складову. Що це війна, що це погано, діти можуть зараз навіть порівнювати, бачити, тому що війна фактично в Україні відбувається. І для них це близьке, вони знають, що таке війна. Багатьох дітей батьки брали участь чи беруть участь в операціях військових на Сході. Тому діти знають, що таке війна. Важливу роль в цьому питанні відіграє і спілкування з тими ветеранами, які ще залишились. От учні нашої школи вчора, позавчора. Цікаво, як відбувається це спілкування? У нас відбулися години спілкування в школі, присвячені Дню пам'яті примирення. Також учні відвідали ветеранів війни, поспілкувалися з ними, принесли подаруночки. Зазвичай про що вони їх запитують? Про те, от, чи страшно було під час війни. Щось, ну, якісь події, що, щоб найбільше запам'яталося, просять розповісти. І, звичайно, що поки ці люди ще живі, це має дуже важливе значення. Як, власне, ветерани реагують на такі заходи, саме коли діти питають про події, розповідають минулого? Вони дуже задоволені, вони дуже чекають цих зустрічей. Це, як правило, це вже люди похилого віку, які дуже, яким важко виходити на вулиці. Вони чекають. От ми вчора були теж своїм класом, то навіть розплакалася жінка і була дуже задоволена тим, що діти прийшли, привітали, що не забули про них у такий час. Власне, чи проводяться в школах, можливо, ще якісь такі уроки, саме присвячені цьому дню, можливо, якісь лінійки тематичні? Так, проводиться і не тільки цьому дні. У нас є День визволення України від німецьких фашистських загарбників, День визволення Чернівців. І завжди ми згадуємо про ці події. І от теж вчора-позавчора в школі відбулися години спілкування для різних категорій учнів, де теж розповідали про Другу світову війну, знайомила з тими подіями, які там відбувалися, і про внесок українців, в тому числі, говорили цю війну. Власне, можливо, поговоримо про внесок саме буковинців в Велику вітчизняну війну, саме в світову війну, Другу світову війну, і який був внесок саме буковинців. Ну, Буковина, слід сказати, що для буковинців війна почалася набагато раніше, аніж в 41-му році, тому що війна для буковинців почалася ще з 1940 року, коли Буковина перейшла до складу Радянського Союзу.
Теж багато буковинців брали участь у фронтах війни. Загинули, якщо я не помиляюся, близько 25 тисяч буковинців на фронтах війни. Багато повернулися пораненими, інвалідами. Ну і, звичайно, що матеріальні втрати. Вулиці, будинки були зруйновані, підприємства були зруйновані. Тому потрібно було це все відбудовувати. Ну, але, на жаль, для Буковини після Другої світової війни покращення не настало, тому що почався процес радянізації, який супроводжувався і репресіями, і колективізацією. Тому трагедія для буковинців продовжувалася і далі. На вашу думку, от професійну думку, як можна було б уникнути цього всього свавілля тоді? Другої світової війни? Так, звичайно. Це тільки політика великих держав. Тому що коли у 38-39 роках для того, щоб не загострювати відносини з Німеччиною, Англія, Франція пішли на політику умиротворення агресора, тому ніяких дій активних для Німеччини не було. І тому ось ця байдужість, оце головне, щоб нас не чіпали, а там хай буде, що буде. І призвела моя хата з краю. Да, моя хата з краю. Ну і крім того, політика Радянського Союзу слід не забувати. Якби не договір про ненапад 23 серпня 39-го року, Гітлер би не наважився розпочинати війну. Він заручився підтримкою Радянського Союзу. Фактично вони цим договором розділили, таємним протоколом договору розділили Польщу і територію Європи на сфери впливу. Тому ось ця війна назрівала ще одразу, можемо сказати, після завершення Першої світової війни. Власне, ми розуміємо, що потрібно пам'ятати такі події. Я пам'ятаю, в школі ми проводили саме з ветеранами війни такі інтерв'ю, і саме створювалася така збірка таких інтерв'ю про події, про те, що відбувалося, та їхні згадки. Чи, можливо, в вашій школі відбуваються саме якісь такі схожі заходи приурочені цьому дню? Так, от під час відвідування ветеранів, знову ж таки, записуємося їхні розповіді, фотографуються дітки з ветеранами, на сайті школи обов'язково потім це все виставляється, і можуть і батьки, і всі бажаючі познайомитися. Всі можуть і долучитися до цього. Да, і долучитися так. До цього. Батьки, як правило, особливо молодших школярів, вони так само разом з дітками йдуть до ветеранів, спілкуються з ними. Ми вам щиро дякуємо за нашу розмову, за те, що ви розпочали наш ранок разом.